Всім доброго дня. Останні дні пройшли більш-менш спокійно. Були такі нетривалі повітряні тривоги. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому, і в нашому регіоні, і в Одеському регіоні в цілому. Я хочу вас проінформувати, що я позавчора був у Києві на зустрічі в Міністерстві регіонального розвитку і будівництва. Була зустріч з міністром і його заступниками, і представниками «Нафтогаз України». З області було керівництво Одеської області, обладміністрації, вірніше, і всі мери Одеського регіону. Основне питання, яке обговорили, це забезпечення теплом міста і забезпечення газом. Чи буде газ, чи не буде газ, по якій ціні, які будуть квоти, скажімо так. Всі питання обговорені, і газ буде, газу сьогодні в державі достатньо. Ціна на газ залишається така, як була в минулому році, тарифи підніматись не будуть. Різниця, безумовно, буде, але ця різниця буде покриватися за рахунок місцевого бюджету. Я хочу сказати, що в минулому році з бюджету було виділено на погашення різниці 17 мільйонів. І я думаю, якщо буде необхідність, то ми це питання будемо розглядати і на цей рік. Ситуація, безумовно, дуже складна, і корективи можуть вноситись в будь-який час, і ми повинні розуміти, що йде війна, і, безумовно, дуже занепокоєні тим, і занепокоєна вся держава тим, щоб не було обстрілів по нашим тепловим мережам, по нашим тепловим станціям, котельним і трансформаторним, от, щоб не було в цьому плані біди. От така ситуація на сьогодні. Будуть новини, я обов'язково вас буду інформувати. До зустрічі!